Пусті бляшанки, картон і розтоплений віск у чайнику. Ось так кабінет хімії Ужгородської лінгвістичної гімназії перетворився на своєрідну лабораторію з виготовлення окопних свічок. Разом з педагогом 11-класники вирішили перетворити звичайні уроки на корисне заняття. Як завжди, сталося це випадково. Прийшла ідея, ми підійшли до розділу на природничих науках, ми підійшли до розділу енергія та енергетика. Діти на цих уроках зазвичай готують презентації, розказують в теорії про екобудинки, про енергозбереження, про теплоелектростанції, ГЕС, АЕС і таке інше. Але прийшла ідея на те, що в наших реаліях добре би було зробити майстер-клас. Ну і один учень каже, не хочу, я не буду робити презентацію, давайте я зроблю майстер-клас. Кажу, давай, ну, я запишу відео, як я це роблю. Кажу, ні, краще ти прийди і покажи, як ти це робиш. Каже, нема питань, прийдемо і покажемо. І вони принесли на наступний вівторок на майстер-клас стільки матеріалу, я й не думала, що так вийде. Матеріалу стільки, що було на цілу паралель, а не тільки на них двох. Ідею запропонували учні, і вона сподобалася усім, тож зараз, щотижня, цьогорічні випускники школи на практичному уроці з природничих наук власноруч з непотребу створюють важливе приладдя для військових. Перший раз, коли ми це принесли, просто пояснили, сказали, ну беріть, працюйте, якщо щось незрозуміло, питайте. Ну і насправді перші хвилини там всі сиділи, потім там одна-дві людини взяли картон, почали різати, потім вже всі інші теж підключились до справи. І зараз же кожен приходить на урок, уже одразу сідає, починає працювати, хтось банки, хтось картон, тобто все, робота йде. Це було не так складно, як здавалось на перший погляд. Потрібно просто взяти пляшку, будь-яку, бажано трішки зрізану, взяти картон і скрутити його досить щільно, і покласти туди фітільки, три фітілька бажано, і залити це воском, поступово це заливати. Ну і, в принципі, все. І потім вони остивають, і їх можна використовувати. Ну, горять вони десь 6-7 годин, ну і досить ясно. Тут у кожного своє завдання. Хтось нарізає, скручує картон, хтось підготовлює бляшанки, а хтось топить віск для майбутніх свічок. Ми робимо завдяки такій от маленькій комфорці, чайничку розтоплюємо, і вже в такі готові свічки ми, давайте покажу вам. От в такі от штучки ми заливаємо воск, але обов'язково треба по слоям, тобто, щоб залити один слой і він застиг. І коли от віск розтопиться, ми заливаємо його в таку от штучечку, чашечку для зручності. І вже далі ми заливаємо свічку. Ця ініціатива – одна з багатьох інших, які діти разом з дорослими втілюють, аби підтримати захисників. Її, кажуть, планують продовжити, адже кожна виготовлена свічка стане в нагоді українському військовому. От тепер готова перша серія, тільки що якраз порахували, бо нас цікавило, скільки. На початок уроку було 68, ну тепер ще подозаливали, але бачите, що були задіяні всі діти, то треба весь час робити нові. Їхня доля – це зігрівати наших хлопців на сході, на війні, щоб вони могли тепло нищити окупантів.